Що тобі потрібно? О, ви вже тут. Що ж, як і говорив для цього туторіалу, ми виберемо тему в Телеграмі. Хоча назву відео ви вже і так все знаєте, але у нас виграла тема світло. Спочатку почнемо з камери, так як це сама важлива річ, без якої у вас нічого не буде. Після того, як ви заспавнили камеру, завдяки гарячим клавішам F6 ви зможете вмикати і вимикати ось це вікно. Коли ви нажмете F5, то в цьому вікнові увімкнеться режим рендер. Зазвичай на ньому видно більшість ефектів камери, яку ви застосовуєте, так що вам це доволі корисна річ. Також для більш зручного керування камерою можна нажати PKM по вікнові і переміщатися завдяки клавішам AVZD, на які ви будете опускатись з камери, а на І підніматись. Ще коли будете зажимати Shift при цих діях, переміщенні, так сказати, то всі дії будуть виконуватись повільніше. Тут, наприклад, пересування. Хоча подібна фіча застосовується для всього, типу як змінення повороту, розміру і так далі. Також завдяки клавішам Z і K ви зможете повертати камеру по осях, і на X скидувати ці обертання. Що ж, з корисними речами по керуванню ми закінчили, тепер можемо переходити до налаштувань камери. Camera Size – це виставлені розміри, яким буде знімати камера. Хоча якщо ви нічого не змінювали, то все буде залежати від тих параметрів, які ви виставили при рендері. File to View – доволі крута штука, якщо вміти її використовувати. З меншим числом поле зору буде меншим, а з більшим більшим. Ось цей параметр ми поки що пропустимо, вернемось до нього трошки пізніше. Light Management. У вас є 3 вибори налаштувань світла. Перечислювати їх не буду. Також тут присутні налаштування композиції і гамми. Доволі крута штука і сам нею часто користуюся. Rotate Round Point. Якщо чесно, я його ніколи не використовував. І я з майбутнього себе перекреслю на цьому моменті, тому що на тестових деяких анімаціях це доволі крута штука все-таки. Так що, гаразд, вернемось до суті. Так. Після вимкнення цього налаштування у вас появиться ось це. Ці 2 кружки будуть відповідати за обертання камери в якусь сторону. Перші по осі X, Y, а інші по осі Z. Далі йде налаштування, яке змінює дистанцію. А цей параметр буде заставляти камеру дивитись на точку після обертання. А якщо вимкнути цей параметр, камера не буде слідкувати центру точки. Камера Shake. У вас тут на вибір є 2 види тряски камери. Позиційний і обертальний. Перший буде задіювати тільки зміну позиції, а другий – обертання. Якщо хтось не зрозумів, то є кружки. Да похер. Ну і знизу можна налаштувати швидкість і силу, з якою буде камера трястися в плані осі. Depth of Field. Тут краще почну з повзунків. Blur Size відповідає за силу розмиття картинки. Anamorphic Ratio буде давати блюр ось такий ефект. Але тепер вернемося до налаштування, яке я пропустив раніше. Aperture Settings. Тут ви зможете змінити кількість лез, завдяки ефекту Blur Size ви будете бачити кращу різницю. Через це я і вернувся до цього параметру прямо зараз. Тут ви зможете змінити кут лез і все. А в чому прикол? Цей Aperture Settings діє не тільки на Depth of Field, він також є і в інших параметрах. Точніше, він також є в різних певних ефектах. Edge Highlight буде давати подібний ефект розмиттю. Highlight Boost буде збільшувати яскравість частин, де є блюр. Boost Threshold потрібен для налаштування порогу дії Highlight Boost. Color Fridge – ефект, який робить зміщення RGB каналів об'єктів. Перші 3 кружки будуть змінювати, в яку сторону буде зміщений певний канал, а інші 3 кружки відповідають, наскільки вони будуть зміщені. Тепер вернемось до показників вище. Depth відповідає, на якій відстані буде точка фокусу. Focus Range відповідає за відстань від точки фокусу, яка буде задіяна. А Fade Size – це наскільки буде різкий перехід блюру до Focus Range. Bloom. Threshold – це поріг, з якого починається Bloom, де 0 – це найбільша точка, де Bloom буде повсюди, і 100 – найменша точка, де він не буде задіяний. Radius. Чи Radius? Radius Bloom. Чим більше значення, тим більше Bloom буде розсіяний. Intensity – це наскільки буде інтенсивний Bloom. Ну і Anamorphic Ratio, який ми вже розбирали, як працює.
Lens Dirt. Для роботи цього ефекту вам потрібна текстура, так як цей ефект буде імітувати ефект з текстури. Зараз знайду одну текстуру і продемонструю. Взагалі цей ефект більше взаємодіє з блумом, а тут є два перемикачі, і завдяки ним можете вибрати, на чому буде задіюватися ефект. Але як бачите, тут є параметр Glow, і зараз я покажу, як його вмикати. Щоб його вімкнути, вам потрібно буде зайти в параметри об'єкту і в панельці натиснути чекбокс з Glow. Тоді буде задіяний ефект. Так, вернемося тепер назад до Lens Dirt. Радіус. Впливає на радіус, після якого буде задіяний ефект. Інтенсивність за інтенсивність, а Power – це на якому порозі яскравості буде задіяний ефект. Color Correction. Як не дивно, відповідає за коригування кольору. Ось тут контраст, яскравість, насиченість і vibrance. Надіюсь, правильно прочитав. Звичайно, я можу розбирати останнє, але я просто розповім вам коротко, що воно працює так само, як і інтенсивність, тільки воно підсилює менш насичені кольори. Film Grain. Це шум. Strange відповідає за силу шуму, де негативне значення робить його темнішим, а більше світлішим. Saturation – це насиченість, а Size – розмір шуму. Vignette. Як не дивно, воно дає ефект віньєтки. Радіус відповідає за радіус віньєтки, Softness – це плавність переходу віньєтки, і Strange – прозорість. Ну і знизу вибір кольору віньєтки. Chromatic Aberration. Дає ефект зміщення RGB каналів об'єктивом. Blur Amount буде посилювати розмиття від центру камери, Distort RGB Channels буде викривлювати канали навколо об'єктива камери. Ну і знизу налаштування зсування кожного RGB каналу. Distort – це спотворення картинки. Zoom Amount – це наскільки буде збільшене або зменшене зображення. Distort Amount відповідає, наскільки буде спотворена картинка навколо об'єктиву. А Repeat Image – чи буде повторювати зображення, якщо у вас буде вільний простір після змінювання якогось параметру. Що ж, розібрались з налаштуваннями камери, стисло, звичайно. Тепер приступимо до світла. Спочатку почнемо з точкового світла. Тут ви зможете змінювати колір світла. Size відповідає, наскільки тіні будуть розмиті від об'єктів. Range – це відстань, на яку буде розповсюджувати світло. Fade Size означає, наскільки далеко буде світити світло перед тим, як почне згасати. Strange відповідає за інтенсивність світла, а Specular Strange... Цікаво, як це вам розповісти, без того, що я вам не демонстрував інші речі. Ну, якщо на це пішло діло, зараз покажу, що воно робить. У об'єкті можна знайти ось такі параметри: Subsurface Properties, Proportions та похер вже. Він відповідає за відображення об'єкту. Roughness змінює значення, наскільки буде цей об'єкт мати відображення. Наприклад, поставимо 10. А Metallic буде надавати більш металевого значення. Вернемось до світла. Якщо ви поставите якесь джерело світла біля такого предмету, то побачите ось цей ефект. Specular Strange відповідає, наскільки буде сильний блиск від світла на таких об'єктах. З точкою світлом закінчили, тепер перейдемо до Spotlight, або якщо просто прожектор. Він має більшу налаштованість, і ми розберемо тільки два нових ползунки, щоб не повторюватись. Spot Radius – це радіус площі, яку охоплює прожектор. Ну і Spot Sharpness – це з якого моменту світло буде гаснути. Ми розібрали з вами налаштування камери і світла. Далі, скоро за все, більш детальний розбір панельок, але можу я зараз сповільню тему випускання цього туторіалу. Сповільню! Хоча я вам надав доволі важливу інформацію. Знову ж таки, буде голосування в телеканалі, так як я хочу підготувати дещо масштабне для цього каналу. Що ж, не буду більше тягнути. Удачі! Херня це кінцівка. Ні. Я в минулому писав інше. І я говорив від себе. Тоді. Що ж, мені прийдеться скоріше сповільнити або зупинити випуск туторіалів. Словом, сповільнити взагалі прикол, тому що відосів вже тут не було 5 місяців. І мені тяжко робити туторіали і відоси, тому що я не люблю робити монтаж, якщо чесно, подібне. І можливо, через це навіть трошки довше відео виходить. Хоча я... Ладно, на це пофіг. Знову ж таки, просто сповільниться темп випускання, і якщо тут якихось там 50 лайків набереться, насправді буде це сильно подобатись, можливо, я все-таки буду їх якось робити якимось неймовірним чином і якось виживу в цьому
Шедевр у Ютубі з його алгоритмами, які на диво просувають цей канал краще, ніж мій основний, який зараз лежить мертвий. Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Я вас дуже сильно поважаю і побачимось в наступному разі або в моєму телеграм-каналі.